Одна з галузей, підкреслю, закритих галузей, де відбуваються кричущі порушення прав людей – це психіатрія. В клініках для душевнохворих процвітає жорстокість, тортури, сексуальні злочини та вбивства. У Києві відкрили міжнародну виставку «Психіатрія. Індустрія смерті», аби привернути увагу громадськості до проблеми. Хто в сучасному світі потрапляє в пастки так званих психушок? І чи актуальна, власне, ця проблема для нашої держави? Дізнайтесь. Психічно хворий – діагноз, який ставлять кожному 26-му українцеві. Станом на вересень 2016 року в Україні налічувалося більше 1,5 мільйона психічно хворих. З роками ці цифри зростають. Попри невтішну статистику, ми ще й маємо сумнівні методи лікування таких людей та їх утримування в психлікарнях. К сожалению, психіатрія, вона діє старими методами. То есть вот во всех медицинских вузах, да, обучают то еще советской психиатрии, когда проще всегда таблетку дать. Однак жахає ще й ставлення лікарів до своїх пацієнтів. Уже не перший рік активісти підіймають питання про жахливе поводження працівників медзакладів із психічно хворими, а саме про катування. І це не дивлячись на те, що на дворі 21 століття. Саме катуванням у психлікарнях присвятили виставку, яка відкрилася у Києві. На виставці представлені стенди, де детально розповідається, наскільки негуманними є умови в українських психлікарнях. Люди сообщают нам о таких правонарушениях, как избиение, негуманное отношение к ним в стационарах психиатрических больниц, когда людей связывают, когда к людям применяется насилие для того, чтобы они принимали препараты. Для поміщення людини до психіатричного закладу все-таки здебільшого потрібна її усвідомлена добровільна згода. Щоб залишити установу, пацієнт має отримати дозвіл лікаря-психіатра. Тож потрапити туди значно простіше, ніж вийти. А інколи і зовсім неможливо. Анатолій Руденко – один з таких пацієнтів. Йому таки вдалося довести, що він здоровий і не має бути зачинений в стінах психлікарні. Я один із тисяч, якому вдалося доказати через Європейський суд. Один. Ніхто, хто попадає під оцей каральний меч психіатрії в Україні, не має можливості захистити свої права. Якщо людину сказали, що він хворий, все, він мертвий. Ті, кому зрештою вдалося позбутися гамівних сорочок, кажуть, це ще гірше, ніж в'язниця. Навіть годують гірше за тварин. Одне знущання. Ну, я наблюдала такі картини, що прив'язували к кроваті і просто насильно давали таблетки, білі. Я помню, что у меня от этих таблеток был, как бы у меня челюсть, я не могла, то есть у меня в сторону все пошло лицо. Тож часто психічно хворі стають жертвами чи то халатності, чи то садизму лікарів. А така байдужість та нелюдяність коштує пацієнтам життя. Наразі люди з діагнозом психічно хворий мають надію на активістів. Експерти кажуть, система надання психіатричної допомоги в Україні потребує нагального реформування. Але поки це станеться, може піти з життя не одна людина.